Учасники АТО допомагають повернутися до мирного життя своїм побратимам. Торік створили реабілітаційний центр «Бандерівський схрон». З 300 його вихідців зафіксовано лише 8 рецидивів, кажуть волонтери. За кожну загублену душу солдата тут борються до останнього. Волонтерка Наталія Черній самотужки опікується гостями схрону. Обов'язки, по-перше, побут, прибирання, годування, лікування. Це так, те, що постійно під час заїздів я екскурсії, малювання, тут там заняття з бійцями, ну і загальна координація. Правда, на крайніх двох заїздах тут була наша дитина, тут маленька, тобто я десь екскурсії частково взяли на себе хлопці з тих, хто постійно тут перебувають. Плюс паперова робота, пошук фінансування, написання грантів. Головна відмінність схрону від інших подібних закладів такого типу – це трудотерапія. Учасники АТО самотужки споруджують собі житло та технічні приміщення. За рік їм вдалося підвести комунікації до будинку, відновити покрівлю та облагородити територію центру. А це близько 300 соток землі. Робочий день атовців розписаний погодинно. Ранку підйом, ранкове коло при сніданку. Сніданок у нас 8:30-9:00, в залежності від того, який день, тому що якщо, наприклад, через день у нас є виїзди з центру, це поїздки по музеях, поїздки там в Гошівський монастир, в Погонський монастир. Якщо ми залишаємося в схроні і нікуди не їдемо, то відповідно там зранку собі спокійно сніданок, вони довший час спілкуються з психологами. Ну, після того там вже в залежності від того, як день, чи це малювання, чи це ліплення, чи це там робота там по господарству чи там по будові. Центр функціонує за волонтерські кошти, хоча люди все менше роблять внески, зазначає керівництво центру. Не чекаючи руки допомоги, атовці самі почали заробляти. Виготовляють каву та вугілля для багаття. Значних статків немає, але хлопцям вистачає бодай на цигарки, кажуть волонтери. Матеріали для будівництва постачають підприємці. Коли приходиш і, вибачте, просиш, що потрібно, не для себе просиш, зрозумієте. Хоча я й такі говорять, що хай йдуть, заробляють. Ну, не всі можуть піти, тому що є психологічний стан досить важкий, і ну, вони не можуть йти працювати. Коли вже пройде відповідно там якийсь період, тому що є таким, що вистачає місяця, а є таким, що потрібно рік. Тоді вони вже зможуть, тому що всі живі люди і з ними потрібно працювати. Повернутися з поля бою у мирне життя – це тривалий процес, кажуть волонтери. В Бандерівському схроні функціонує будинок ветерана. Тут на постійній основі перебуває від 8 осіб. Микола – старожил центру. Каже, свою проблему визнав не відразу. Особисто мене ця реабілітація, я не скажу, що мене там рвало після війни, ніфіга, наоборот, клас, молодці, били їх, і далі будемо бити. Але справа в тому, що він сказав, що ми всі думаємо, що ми типу, нормальні. Мені було важко в плані такому, що я не міг побороти спілкування з суспільством. Тому що воно напівгниле, це в кращому випадку. А тих таких людей, як ви і ми, нас 10%, на жаль, і то, може, не менше. То, по статі, я виходиш на роботу, в офіс там їдеш, і починається, там, чи сусід спитає там якусь дурню, там, нафіга ти пішов, чи ти прийшов, а підеш там, в маршрутку сідаєш, там ти вже мордяку відвертає, від тебе. Місць в Бандерівському схроні не так вже й багато. Навіть в холодну пору учасники АТО живуть в павільйоні. Побутові умови наближені до тих, що на війні. АТОвці мріють добудувати центр та нарешті переселитися у справжні кімнати. Але на це поки що немає коштів. Михайло Березень, Віра Лучин, Андрій Бойко. Новини на Вежі.